4 березня у Львові отці і брати товариства Святого Павла відзначили своє перше десятиріччя служіння і апостольської місії в Україні. Подячну святу месу у митрополичій базиліці у спільні Пресвятої Діви Марії очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький, митрополит Львівський, у співслужінні з єпископом-помічником Харківсько-Запорізької діецезії Яном Собілом, єпископом-сеньором Мар'яном Бучиком та вищими настоятелями товариства Святого Павла, які прибули на урочистість з Італії та Польщі. Святкування розпочалося внесенням мощів блаженного Якова Альберіоне, засновника товариства Святого Павла. Свята меса завершилася благословенням присутніх реліквіями блаженного Якова Альберіоне та зачитуванням листа від генерального настоятеля товариства Святого Павла. Отці і брати паулісти прибули до Львова 5 березня 2014 року у попільну середу. У час, коли Україна вже вистояла Майдан і рішуче стала на шлях боротьби за своє право посісти гідне місце серед європейських країн, заплатила життям героїв Небесної Сотні за право на демократію і свободу. І зараз, 10 років по тому, товариство Святого Павла продовжує супроводжувати українців, допомагаючи їм зростати духовно, укріплюючи своїх читачів у надії на справедливий мир та перемогу над злом. Всемогутній Боже, нехай небесна трапеза всіх, що святкують спомин блаженного Якова Альберіоне, приклад зміцнює нас у доброму житті. Його слова нас навчають, а його заступництво випрошує нам Твою опіку. Святиці, дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо. Господній, нехай завжди буде з вами. І з духом Твоїм. Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене. Чао, Христуса. Чао, Христуса. Чао, Христуса. Тіло Христа. Слова, які Ісус каже мешканцям Назарету, сповнені докору та жалу. Оскільки на батьківщині його не прийняли. Мало хто бачив у ньому Месію. Всі пам'ятали його як хлопчика, який бавився на вулиці та допомагав Йозефові в роботі. Але не могли повірити, що він є Божим сином, бо то перевищало їхній спосіб мислення. Дорогі, дуже дякую вам всім за молитву, за згромадження паулістів. Хочу сказати вікарію генеральному, що його рішення 10 років тому були добрі. І дуже дякуємо за це рішення і за служіння згромадження в нашій Римо-католицькій церкві, не тільки католицької церкви в Україні.